Всім привіт! Мене звати Валерія Сочівець, я продюсер фільмів «Поза зоною», «Тера» і «Зарваниця», які ми знімали в Тернополі завдяки тернопільській кінокомісії і підтримки Леоніда Бицюри. Я дуже рада, що в нас в інших містах, окрім Києва, з'являються такі ініціативи, яким цікаво кіно, і що вони виховують нове покоління, роблять дитячу кіношколу, роблять кінохвилю, кінохвильку. І ми завжди з задоволенням приїжджаємо в Тернопіль. І дуже дякую Леоніду Бицюрі за підтримку і за віру в сучасне українське кіно. Дякую. Тернопіль – це Бицюра.